Тисячі людей виступають проти міграційної політики Дональда Трампа у США. Люди невдоволені рішенням президента скасувати програму ДАКА, відому як «Мрійники». Вона захищає від депортації нелегальних мігрантів, які в'їхали на територію США ще дітьми. На протести вийшла молодь та студенти, які скористалися цією програмою, а тепер їм загрожує депортація. Програму ввели у 2012-му в обхід Конгресу указом тодішнього президента Барака Обами. На своїй сторінці у Твіттері він назвав нову стратегію Білого Дому провальною і жорстокою. Трамп повідомив, що дає конгресменам півроку на владнання питання, або програму затверджують, або пропонують альтернативу. Мігрантів, які потраплять під дію програми, 780 тисяч, серед них Хесус Контрарес, який рятував людей від повені під час урагану Гарві. Я ніколи не думав повертатися до Мексики. Усе, що в мене є, моя віра, моя релігія, мої друзі – все тут, у Сполучених Штатах. Я вважаю, що президент має право припинити ДАКА. Я вважаю, що з першого дня це було неконституційне перевищення обов'язків президента Обами. Я намагався зробити все, щоб знайти всебічну міграційну реформу не лише для дітей, а й для батьків. Але головне – переконатися, що через 20 років ми не матимемо ще 11 мільйонів мігрантів. Це треба виправити раз і назавжди.